21 на годинниках, субота вже поволі минає, але що відбулося сьогодні, ми вже готові вам розказати. Це СТН на телеканалі «Київ». У студії працює Наталка Сопіт. І далі у програмі. Екологи увічає звалище люмінесцентних ламп у Надарницькому районі, отруює довкілля і несе загрозу місцевим мешканцям. У столиці перевірять пільговиків, які отримують соцвиплати, та тих, кому надали субсидію, кому варто перейматися. Допомога з-за океану. У лікарні та польові шпиталі на Сході поїдуть медикаменти від української діаспори із США. У столиці вперше обрали найелегантнішу і найпривабливішу міс Мяу. І далі до важливих подій. На вулиці Дегтяренка, що на Оболоні, сталася аварія на каналізаційному колекторі з просіданням ґрунту і дорожнього покриття. Діаметр провалля сягає 4 метрів. У Києводоканалі припускають, що, ймовірно, просідання утворилося під вагою бетонозмішувача. Техніку довелося витягати з ями автокраном. Бригади водоканалу локалізують аварію, адже через пошкодження колектора стався вилив стоків на поверхню. Додам, що незадовільний стан колектора вже неодноразово спричиняв аварійні ситуації у минулі роки. Екологи б'ють на сполох. У Дарницькому районі існує звалище люмінесцентних ламп. Ртуть із них не лише шкодить мешканцям району, які щодня ходять цією дорогою, вона може отруїти озеро Тягле, яке розташоване поблизу. Хто ж має утилізувати небезпечні лампи, дивіться у нашому сюжеті. Купа будівельного брухту та звалище люмінесцентних ламп поблизу Дарницької ТЕЦ та озера, куди влітку часто приходять відпочивальники. Чим така людська безвідповідальність загрожує навколишньому середовищу та як із цим боротися, спробуємо дізнатись. За словами мешканців, сюди практично щодня вантажівки звозять сміття. Утім, залишені люмінесцентні лампи стали останньою краплею терпіння. Тепер захарашена дорога ще й небезпечна. Катастрофічний завоз мусора, мусора любого сорту, битового, строїтельного. От перед нами електролампи, я навіть не знаю, це навіть не можна назвати мусором, це називається уничтоження людей взагалі, вибрас цих електроламп. Ця дорога пролягає поблизу озера. Воно вже давно стало улюбленим місцем відпочинку в мешканців району. І таке постійне засмічення не можна ігнорувати. Відпочивають тут ціле літо. І ловлять рибаки рибу, тут гарна територія, але кругом озера сплошний мусор. Та якщо до сміття вже звикли, покинуті лампи змушують бити на сполох. Ртуть, яка виділяється з люмінесцентних ламп, потрапляє у ґрунт, а звідти – у воду. Тому екологічні наслідки можуть бути катастрофічними. Потрапляє метал одразу сюди, через ґрунт, тут пісок, тут, в принципі, проблем немає. І до першого тут горизонту водоносного, тобто кілька метрів. І далі воно стікає в озеро, а озеро сполучається з Дніпром. Ось шлях. А людина, якщо знаходиться поруч, то вона через органи дихання потрапляє всередину, через шкіру так само всмоктується ртуть і не виводиться. Хто власник цього небезпечного брухту, вже з'ясовують правоохоронці. У Дарницькій районній поліції вже відкрито кримінальне провадження. Якщо порушників знайдуть, їм доведеться сплатити чималий штраф. Та найголовніше наразі – прибрати лампи. Звісно, це класифікована надзвичайна ситуація, там є перевищення по ртуті. Ісходя із цього, комісія ТЕП-ТНС проведе, буде протокол комісії ТЕП-ТНС, яка класифікує дану надзвичайну ситуацію, і будуть виділені кошти з резервного фонду на утилізацію. Повідомлення про покинуті люмінесцентні лампи досить часто надходять до управління з надзвичайних ситуацій. Замість того, щоб самим платити за утилізацію, підприємці знаходять зручніші варіанти – просто залишити небезпечне сміття на звалищі. Щоб його прибрати, місту доведеться витратити 25 тисяч гривень. Вероніка Сектим, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Столиця повинна отримати повноваження наводити лад з паркуванням на вулицях, бо це завдання місцевої влади. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в інтерв'ю інформагентству «Українформ». Адже місто нині не має права евакуювати автівки і навіть штрафувати за неправильне паркування. Верховна Рада вже майже рік не може ухвалити відповідний закон, наголосив Кличко. Нині серед місця заставлене машинами, а паркувальні майданчики стоять порожніми, бо водії не хочуть за них платити. Мер також зауважив, якщо столична влада матиме законні підстави і муніципальну поліцію у своєму підпорядкуванні, тоді зможе в дуже короткі терміни навести порядок з паркуванням у місті.
І далі до подій на сході нашої країни. За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, п'ятеро отримали поранення. Російські найманці продовжують гатити по українських позиціях. За день зафіксовано 26 обстрілів, 17 із них на Донецькому напрямку, 6 на Маріупольському та 3 на Луганському. З мінометів калібру 82 мм бойовики обстріляли сили АТО поблизу Зайцевого та Авдіївки. По останній вони випустили півсотні мін та 22 снаряди з артилерійських систем великого калібру. По позиціям наших військ поблизу Майорська, Троїцького, Новгородського, Луганського ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Опорний пункт під Старогнатівкою російські найманці обстріляли з БМП. Ворожі снайпери вели вогонь під Мар'їнкою, Старогнатівкою та Пісками. О 9:45 вівся прицільний снайперський вогонь по КПВВ «Мар'їнка». Щоб забезпечити безпеку мирних мешканців, командуванням прийнято рішення тимчасово зупинити роботу контрольного пункту. Близько 12-ї обстріл КПВВ повторився. Допомога з-за океану. Українська діаспора зі Сполучених Штатів Америки передала медикаменти для лікування поранених військових у польових шпиталях. Більш детально у сюжеті наших журналістів. 350 тисяч доларів умістилися у три візки. Хоча обсяги невеликі, але цінність мають значну. Допомогу діаспора з Америки одразу передала волонтерам першого добровольчого мобільного шпиталю. Люди допомагають і надсилають допомогу з штатів, направила, я так розумію, діаспора. Там багато чого, і розходний матеріал, це перев'язка, і апаратура для оказання негайної допомоги. І, там різні системи медикаментів. Дефібрилятори, кардіографи та інші засоби для надання першої медичної допомоги – все це поїде у прифронтові міста та шпиталі, де лікують поранених бійців і місцевих мешканців. Часть першому добровольчому мобільному шпиталю, часть цієї допомоги уїде бійцям і громадянському населенню Луганської та Донецької області, які зараз відрізані від цивілізації, вони не отримують нормальної медичної допомоги. І от перший добровольчий мобільний шпиталь цю допомогу оказує не тільки бійцям, але й громадянському населенню. Це вже третя допомога волонтерам від української діаспори міста Рочестера. Щоразу закордонні українці передають медичне обладнання та лікарські засоби. Чи не найцінніший вантаж для країни, у якій йде війна? Получили передачу из Рочестера благотворительную. Вот. Большое спасибо нашим донорам, и которые нас поддерживают, патриоты, которые неравнодушны к тому, что происходит в Украине, к нашим событиям, поддерживают, присылают. Тим часом у Рочестері вже збирають наступну партію гуманітарної допомоги. Ольга Косилевич, Андрій Гегеля, телеканал Київ. В Україні розпочалась перевірка обґрунтованості соцвиплат. Під верифікацію потраплять усі, хто отримує соціальну допомогу. Тих, хто оформив її незаконно, притягнуть до відповідальності. Так чи варто боятись пільговикам, дізнавались наші журналісти. Олексій на візку майже 4 роки. Можливість ходити чоловік втратив після нещасного випадку на роботі. На нього впала балка на будмайданчику. Місяць Олексій пролежав у комі, потім тижнями був прикутий до ліжка. Згодом вдалося пересісти на візок. Нині збирається на реабілітацію. Сподівається, що після процедур знову зможе ходити. Про перевірки призначених соцвиплат Олексій чув. Втім, упевнений, йому нічого не загрожує. Пенсію дає стабільно. Как бы, если вот надо 15 числа, значит она приходит 15-го, 2604. Після верифікації такі, як Олексій, і далі отримуватимуть соцвиплати. Боятись варто тим, хто оформив пенсії субсидії через знайомих або за допомогою хабаря. Міністерство фінансів очікує, що за допомогою перевірки вдасться зекономити для бюджету мінімум 5 мільярдів гривень. Звісна статистика по двом странам, які у себе такою вже проводили. Греция, которая примерно 15% получателей социальных выплат, это были мертвые души. В Грузии ситуация была еще жестче, там было 30% всего социальных фондов разворовывалось. Поэтому, наверное, мы будем ближе все-таки к Грузии. Виявляти неправомірні виплати Мінфіну допомагатимуть банки. Працівники фінустанов проситимуть пільговиків заповнити анкету. Потім цю інформацію збиратимуть з банківськими базами даних. Таким чином і виявлятимуть мертвих душ, ефективних інвалідів та пенсіонерів. Втім, експерти говорять, найкраще не перевіряти наявну базу даних, а створити нову. Просто створюється новий реєстр
И надо дать какое-то время людям, чтобы они сами там зарегистрировались. То есть каждый получатель социальных выплат, каждый пенсионер просто заходит на этот сайт и регистрируется, имея свой паспорт, свой идентификационный код. То есть те, кто не может пользоваться интернетом по каким-то соображениям, наверняка у них есть там родственники, внуки, которые умеют пользоваться. Есть голова сельрады, есть почта, где получают пенсии. Завдання початкового етапу верифікації – знайти мертві душі. Далі перевірятимуть субсидіантів. Поки що штрафних санкцій не вводитимуть. Я так само хочу всіх заспокоїти. Жодних штрафних санкцій, жодних конфіскацій, жодних проблемних моментів, які зараз чомусь дуже вигідно комусь розмухувати, не буде. Просто йде перевірка, чи справді ця людина має отримувати субсидію. І якщо не має, виплата субсидії буде припинятися. Перший етап перевірки має завершитися до початку липня. Потім верифікацію будуть проводити регулярно. Богдан Бринайко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Українці псують зір через постійне сидіння за комп'ютером на роботі і вдома. Багато годин перед монітором призводять до тривалого пересихання очей. Люди чимраз частіше хворіють на так званий комп'ютерний синдром. Що це за хвороба і як її уникнути, дізнавався Віталій Драчук. Студент 4-го курсу Микола Кириленко до 6 годин на день проводить за комп'ютером. Хлопець навчається на лікаря. Каже, раніше на зір ніколи не скаржився. Але останнім часом через щоденне та тривале сидіння перед монітором відчуває перенапруження очей. Почали відчувати біль в очах, відчуття сухості, слізистої оболочки. Іноді почав замічати покраснення у себе. Боль в глазах от долгого сидения. У нас пары по офтальмологии в университете. Обратился к преподавателям нашим. Они уже провели обследование, и мы поставили такой диагноз. Лікарі говорять, сидячи перед монітором, людина моргає у 12 разів менше, ніж звичайно, тому слизова й пересихає. Згодом це переростає в так званий комп'ютерний синдром. Через перевтому м'язів ока зір падає. Ось тут є акомодаційний цей апарат, який змінює кривизну кришталика, і завдяки цьому ми бачимо добре. У пацієнта з комп'ютерним синдромом цей акомодаційний апарат втомлюється і вже не може спрацьовувати так, як це в нормі. Таким чином те, що погіршується зір. Торік до офтальмологів звернулося 3,5 мільйони пацієнтів захворюваннями очей. Серед них багато людей з синдромом червоного ока. Одна з причин появи синдрому сухого ока є недотримання офтальмологічної гігієни при роботі з комп'ютером. Тому це лише прояв, це не є окреме таке захворювання, яке ми можемо виявляти. Для того, щоб розуміли, що це таке, це об'єднали терміном комп'ютерний синдром. Аби його уникнути, офтальмологи радять користувачам не допускати прямого попадання світла на монітор. Його відзеркалення на екрані під час роботи за комп'ютером вражає сітківку ока. Щоб зменшити навантаження та зберегти зір, фахівці також радять, що години робити короткі перерви – до 15 хвилин. Може зайвий раз кліпнути або стиснути повіки і зробити таких рухів 2-3 до 10. Комп'ютерний синдром, якщо нема вже органічних змін, безумовно, виліковний. Але ми не вважаємо, що це хвороба. Це стан, який виникає після невідповідної роботи з монітором. Допомагають захистити зір спеціальні окуляри з дірочками. Вони мають специфічне напилення, що перешкоджає попаданню шкідливого випромінювання з екрана. Якщо, незважаючи на запобіжні заходи, сухість, звербіж та почервоніння очей не минає, негайно звертайтесь до лікаря. Адже це перші симптоми комп'ютерного синдрому. Віталій Драчук, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ». Конкурс краси серед хвостатих леді. Такий незвичайний проєкт стартував в українському домі. За титул «Міс Мяу України» найелегантнішої та найпривабливішої кішки змагались кілька десятків кращих чотирилапих претенденток. Знайомтесь, це Феліція, чи не наймолодша з претенденток на престижне звання. Цій абисинській кішці лише 4 місяці, утім у своєму успіху ані пухнаста красуня, ані господарка не сумніваються. Это абиссинская кошка дикого окраса. Ее зовут Фелиция, ей 4 месяца. Это ее первая выставка. И, надеюсь, ее выставочная карьера с сегодняшнего дня
будет успешной. Я сама очень люблю черно-белое сочетание, поэтому, наверное, от этого и плясала, чтобы она была такая немножко француженка в горошках и в кружевах. Не менше яскравим вбранням може похизуватися і ця леді. Це кошка-жемчужина. Вот, їй 8 місяців з половиною. Вот, і порода мейн-кун, самая лучшая порода. Ми перший раз на виставці, ми взагалі хочемо зрозуміти процес виставки. Вот, і награди, ну, щоб нас оцінили хорошо. Зараз боїться, як будь-яка дівчинка перед конкурсом. Це не дивно, адже конкуренцію дебютанткам склали і досвідчені учасниці. Конкурс «Міс Мяу» України організатори проводять вперше. Проект присвятили до 8 березня, аби подарувати радість не лише учасникам, а й відвідувачам та експертам. В номінації вони будуть відбиратися по екстер'єрним породним признакам, а на конкурсі «Міс Мяу» буде вибирати суддя мужчина згідно своїм естетичним предпочтенням. Корон у нас 5, є одна головна, 3 віце-міс і 4 велика зрительська симпатія. Оскільки у нас в конкурсі участвують также домашние кошки, они не могут отбираться по породным признакам, потому что они не обладают породными признаками, но они могут конкурировать в конкурсе на «Міс Мяу». Загалом позмагатися за корону найкращою приїхали понад 1,5 сотні кішок. Тут зустрілися представники 30 порід не лише українських, а й європейських розплідників. Серед них і гонорові перси, граливі бенгальські, стримані мейн-куни та допитливі оцикети. Не обійшовся конкурс і без джентльменів. Кота нашого звуть Алік, йому 6 років. Він 3 роки в 2013 році отримав титул, виграв виставку «Битва гігантів», став найбільшим котом України. Так як хлопці не приймають участь в «Міс Мяу», будемо собі невесту підшукувати. Серед кількох десятків найелегантніших хвостатих красунь є з кого вибрати. Врешті-решт корону першої місць отримала кішечка карішма породи бурма. Господарка такої відзнаки не очікувала. Натомість суддя констатує, його вибір був очевидним. По-перше, по стандарти. Всі ці кошки, які були, були прекрасні. А потім, наконець, що я чувствую? Її голова... Очень понравилось, как она смотрела на всех. Це перша її виставка, і 4 місяці тільки. Ніяк не готувалися, зростали, їли, спали добре. Тим часом, аби не обділяти увагою красунчиків котів, організатори вже розмірковують над запровадженням ще одного нового конкурсу – «Містер Мяу». Олександра Роздорожна, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ». Ну, а про все важливе, що відбувалося протягом цього тижня, будемо розказувати завтра о 21-й годині. Зокрема, ви дізнаєтеся про таке. Категорично проти. Столична влада не дасть згоди на підвищення комунальних тарифів для киян, яке ініціює Кабмін, запевняє мер. Я попереджував Кабмін, що столиця і столична влада буде стояти завжди на стороні киян. І якщо уряд такі вирішить підвищувати тарифи без узгодження з громадою міста. Чи вдасться місту запобігти підвищенню цін, зокрема на опалення? Київрада цього тижня прийняла низку важливих рішень, зокрема програми «Освіта та турбота». Майже половина цієї програми «Турбота», тобто 500 мільйонів, це компенсація пільгового проїзду різним пільговим категоріям. Про кого ще попіклувалися обранці та які додаткові пільги запровадили? Це безпілотний авіаційний комплекс «Спектатор». Може запускатися з руки та літати на максимальній висоті до 2000 метрів за максимальною швидкістю 120 кілометрів. Має камеру денного та нічного бачення. Столичні науковці представили армійцям новітні розробки зброї та засобів захисту. До Дня жінок у ботсаду імені Гришка відкрила двері унікальна оранжерея «Азалії». Київський вальс, бузок, героєм війни, снігурка – це сорти, отримані саме в нашому ботанічному саду. Феєричним цвітінням понад сотні сортів азалії можна буде помилуватися лише до 8 березня. Після нашого випуску не пропустіть продовження програми «Столиця». У ній Сергій Дуйко піднімає надзвичайно важливі теми сьогодення, які саме зараз дізнаємось. Вітаю, Сергію. Тож, хто наразі у тебе зараз у студії і про що будете обговорювати? Дякую, Наталя. В нашій передачі будемо підсумовувати як день, що минає, так і, власне, тиждень, що минає. В будь-якому випадку будемо говорити про український тиждень у Європарламенті, про безвізовий режим, про рух до Європейського Союзу. Все це в контексті, звичайно, перспектив. Але, ну, в будь-якому випадку, очевидно, всім би хотілося, щоб ці перспективи були якомога ближчими, а не так, там, через 5 років чи там 25, як...
деякі європейські чільники так змалювали нам таку от перспективу. Обов'язково будемо говорити і про ситуацію у політикумі українському. Власне, хто буде наступним прем'єр-міністром, наскільки це питання взагалі вирішено, називаються прізвища і пані Ярейсько. Хтось пише про те, що і пан Гройсман міг би бути, але, мовляв, не вистачить голосів у парламенті за його підтримку. Все це будемо обговорювати. Ну і загально соціально-економічна ситуація, ми без цього ніяк не обійдемося, оскільки якщо життя не покращується, то принаймні треба постійно обговорювати і говорити на цю тему, і з'ясовувати, хто що має зробити, на якому рівні, щоб життя людей все ж таки якось було не таким, принаймні, як є сьогодні, а бодай хоч трошки ліпшим. Нашим гостем буде політолог Владислав Дзівідзінський. Я закликаю всіх активно долучатися до нашої дискусії, ставте запитання, висловлюйте свою думку, я переконаний, буде цікаво. Дякую, Сергію, за деталі. На цьому ставлю кому, адже вже о 23-й чекатиму на вас, щоб розповісти про важливі події цієї суботи. Наразі зустрічаєте Романа Сагая, він вже готовий інформувати вас про події у світі спорту. Моє вітання на телеканалі «Київ» найцікавіші новини зі світу спорту. Сьогодні після зимової перерви відновився чемпіонат України з футболу. 17-й тур відкривали відразу два поєдинки. Чорноморець в Одесі зіграв у безгольову нічию з Карпатами. А «Сталь» зуміла врятуватися у грі проти Олександрії. А центральним протистоянням ігрового дня став поєдинок між «Динамо» та «Дніпром». Завдяки голам Ярмоленка та Гусєва «Динамо» вдома здобуло доволі непросту перемогу. Нервна гра, тому що... Я сказал в раздевалке ребятам перед выходом, «Динамо Киев» не может три игры подряд не выигрывать дома. И я рад, что ребята настроились, вышли с максимальной отдачей и, наверное, с желанием действительно прервать эту серию. Многое сегодня получалось, что-то нет, но я рад, что на поле была команда, которая вырвала три очка, которые нам так важны в борьбе за чемпионство. Тим часом у Києві розпочався фінал чотирьох Кубка України з баскетболу серед жіночих команд. У першому півфіналі київське «Динамо» виступило номінальними гостями у матчі з БК «Франківськ». Протягом матчу у прихильників «Динамо», які палко підтримували дівчат з трибун, виникали певні побоювання за підсумковий результат. Були моменти, коли «Франківськ» вів у рахунку з перевагою у 9 очок. На екваторі останньої чверті Олена Тетерук триочковим вивела «Динамо» вперед, і сині перехопили ініціативу. За 20 секунд до завершення матчу та сама Тетерук закинула двоочковий. Психологічна стійкість і глибина складу киянок виявилися вищими – 73-67. «Динамо» – перший фіналіст Кубка України. У фіналі киянки зійдуться із одеською командою «Інтерхім», яка здолала у паралельній зустрічі бердянську «Чайку» – 84-68. Комбінації немножко не вийшли. І десь фізично ми немножко вместе не доработали. Вот, между собой как-то не срослись у нас какие-то комбинации. Наверное, волнение сказывалось у девчонок. Такие были очень глупые ошибки, когда, например, борьба здесь вот в ауте, нам два очка потом забивают. Ну, вы знаете, игроки некоторые достаточно молодые, пытаются стать лидерами, поэтому мы будем им только помогать, а в целом мы рады, что попали в финал Кубка Украины. Сьогодні у чемпіонаті України з хокею зійшлися четверта та шоста команди турнірної таблиці – харківський «Вітязь» та київський «Рапід». Лідером, звісно, був «Вітязь». І вже на першій хвилині Павло Большаков з передачі Романа Сальнікова відкрив рахунок. Ці два гравці і стали статистично найрезультативнішими у цьому матчі. На рахунку Большакова – дубль і три результативні передачі. У Сальнікова – шайба і три асисти. Також у складі харків'ян дублем визначився Ігор Кривонос. Натомість «Рапід» зміг відповісти лише однією шайбою. Відзначився Олексій Мадера – 1-5 на користь «Вітязя». Команда вже... доигрывает этот гладкий чемпионат. Впереди у кого-то вообще отпуск, у кого-то плей-офф, поэтому... Да и атмосфера не очень влияет на хороший хоккей во дворце. Это же такой стадион, да, и просто он пустой.
Завдяки Сергію Семенову до історії українського біатлону було вписано нову сторінку. Після спринту в Норвегії він зумів завоювати бронзову нагороду. Це лише друга чоловіча особиста медаль світової першості в історії незалежної України. З ідеальною стрільбою Сергій поступився лише лідеру світового заліку французу Фуркаду і легендарному Бьорну Далену. Граційні, красиві, працелюбні і невтомні. У столиці протягом 3 днів можна побачити майбутнє української гімнастики. Тут стартувала традиційна відкрита перша школа Дерюгіних. Ці змагання вже 6-ті за ліком. І цьогоріч зібрали аншлаг. З усієї України сюди приїхали 540 гімнасток усіх вікових категорій. Так, найстаршій учасниці 21 рік, наймолодшій 5. Усі, без винятку дівчата, отримують тренувальні красиві жилети. Переможцям дістануться кубки і медалі, грошові призи та подарунки від спонсорів. Однак для учасниць не це найважливіше. Адже першість Дерюгіних – можливість відчути на смак змагання високого рівня. Подивитися на інших дівчат, можливо побачити нові елементи і, звісно, себе показати. Адже саме через схожі турніри розпочинали свій шлях до перемог зірки вітчизняної художньої гімнастики. Многі з цього турніру виступає, попали в національну збірну нашої країни. І да, возможно, виступаючи на нашому коврі гімнастки, це будущее Ані Бессонової, Ані Резадінової, будущее зірочки, будущее олімпійки нашої країни. Такі турніри дуже потрібні, тому що коли вони виходять уже на серйозні більше старти, ці соревнования как бы готовят и тренера, и гимнастку к следующим стартам серьезным. То есть тренер видит для себя, над чем нужно еще работать, что исправить, что можно поменять в упражнении. И гимнастка также становится более уверенной после каждых соревнований. Ну что ж, на этом все. Будьте здоровы!